Вітаємо з України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Навіть у найтемніші часи ми не припиняємо вірити у дива. З Днем Святого Миколая. Про головне на цю годину – далі. Два шахеда збили наші вартові неба з повітряного командування «Схід». Дрони «Камікадзе» ворог запустив по Дніпропетровщині вночі. Окрім шахедів, рашисти атакували області важкою артилерією та градами. По Нікопольщині окупанти випустили понад 60 снарядів. Під прицілом тримали три громади – Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку. Минулося, на щастя, без поранених. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Утім, є багато руйнувань. У Нікополі побито понад 20 приватних будинків, пошкоджена дитяча спортивна школа, ліцей, школа мистецтв, адмінбудівля, газопровід та електромережі. Постраждали й інші обстріляні території. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді Понівечині 11 приватних будинків та 6 господарських споруд, автівки, газопровід та електромережа. Також знеструмлена місцева насосна станція, через що без води залишається 1500 родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. У Марганці через ворожі снаряди горіло приватне подвір'я. Горіла літня кухня. У неділю десь о 15-й палала господарча споруда. Займання сталося у селищі Майорка Дніпровського району. Язики полум'я пошкодили домашні речі та дах літньої кухні на загальній площі 20 квадратів. За півтори години вогонь загасили. Обійшлося без постраждалих та загиблих. Ще одна пожежа сталася вранці 19 грудня у Верхньодніпровську. Там загорівся житловий будинок. Зайнялося у спальні. Вогонь знищив домашнє майно. Приборкуючи пожежу, рятувальники знайшли у сусідній кімнаті 43-річну жінку. Постраждало вивели з палаючої оселі, передали медикам. Жінка обійшлась переляком, від госпіталізації відмовилась. Метро поїхало. У Дніпрі відновив роботу метрополітен. Про це повідомили в міському департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Водночас трамваї і тролейбуси поки не працюють. Все через відсутність живлення на більшості підстанцій. Рух електротранспорту відновлять щойно. Ситуація в енергетиці покращиться, додають у відомстві. Дбають і підтримують практично щодня. У Дніпрі на обслуговуванні у територіальних центрах наразі майже 10 тисяч дніпрян похилого віку та людей з інвалідністю. До 7 тисяч містян, які рідко або взагалі не виходять з квартири, соцпрацівники приходять додому. Допомагають прибрати, готують їжу, роблять закупи і просто спілкуються. Особливого значення робота соціальних працівників не була зараз, кажуть в міському терцентрі. Відвідують своїх підопічних мінімум 2 рази на тиждень. Коли зникає світло чи зв'язок, кожен соцпрацівник дотримується чіткого алгоритму дій. В першу чергу провідують тих дніпрян, хто майже не ходить, потім інших. Поповнюють запаси води, продуктів та ліків. Такая девочка чудесная, вы знаете, просто как доченька моя. Не было связи, но она приходила проведать, а как я здесь, надо что-то или не надо. Ну, в общем, я говорю, что вот как родной человечек. Ми приходимо, не було якийсь час, не було світла, не було води. Заспокоїмо людей, щось приносимо. В когось якісь ліки вже закінчились, в когось щось іще там трапилось. Може, вона воду десь більше ізрозходувала, ну більше, ніж вона думала це зробити. Ну, взагалі підтримати щось таке принести. В такий час, як зараз, то інколи тепле слово воно дорожче, ніж теплі батареї. Шукаєте роботу, тоді вона йде до вас. У шелтерах Дніпра влаштовують зустрічі з роботодавцями, аби допомогти переселенцям працевлаштуватись, а підприємцям закрити вільні через виїзд співробітників вакансії. Ще навесні у Дніпрі запустила проєкт «Є робота». В одноіменному телеграм-каналі розміщували вакансії від центру зайнятості, міськради і від підприємств. У березні-квітні попит на робочі місця був настільки великий, що вакансії закривалися за півгодини. Зараз такого ажіотажу немає, але все одно багато людей в пошуку роботи, а роботодавці – працівників. Задля того, щоб донести інформацію максимально, у перевірених роботодавців є вакансії, які є вакансії, і вони є різноманітними. І також надаються вакансії, на які особа може претендувати після проходження певного навчання. Ми створили
таку програму «Є робота». Доносимо інформацію як до містян, так і до внутрішньо переміщених осіб, як зараз відбувається, що в місті робота є. Обирайте те, що вам підходить, із тих вакансій, які є в наявності. А щоб ще більше зацікавити переселенців, приєднатися саме до них, представники підприємств відвідують шелтери, де віч навіч спілкуються з людьми, розповідають про компанії та вакансії. Ми пропонували декілька позицій. Це продавці, касири, це цехові посади, як випічка, кухарі. Також ми пропонуємо і адмінпосади. Якщо людина має релевантний досвід роботи, то ми готові взяти собі цю людину і довчити нашим процесам і забезпечити достойну заробітну платню. Може, було б навіть цікаво вже працювати в якійсь іншій сфері, тому я вважаю такі зустрічі, як ця сьогодні, дуже важлива, дуже корисна і дуже цікава. Дізналися багато інформації. Від 200 гривень до 10 тисяч гривень. На дніпровських базарах вже красуються сотні ялинок. Вибір широкий. Є імпортні дерева з Данії і вітчизняні з Полтавщини, Харківщини, Дніпропетровщини. Через війну, кажуть реалізатори, не знали, чи буде попит на новорічних красунь. Тому товару привезли дещо менше. Однак ціну намагаються отримувати на торішньому рівні. У Дніпрі цьогоріч відкривають понад 120 точок продажу ялинок. Які беруть найчастіше та як купити легальне дерево – далі в наших журналістів. Ціна за таку у середньому 200-250 гривень, діляться продавці. Це чотирирічне дерево. Вартість залежить від росту, адже що вища ялинка, то довше вона росла. У шестирічних на ціннику вже 7-8 сотень. Як продаватиметься головний символ новорічних свят цьогоріч, ніхто ще не знає. Але привезли дерев десь на третину менше, ніж торік. Привозні починаються від 2000 гривень, ну півтори і вище. От наша сосна йде від 600, 500, 600 гривень і вище. Вона може півтора метра бути красивий шарик, відповідно, буде стоїти 1500 гривень, десь так. От. Якщо така, десь гривень 800, 700, от така 500 гривень. Спрос, кожен год однаково, всі спрашують, всі цікаво, такий товар востребований. От. А так, щоб покупали, слабо беруть. Є і ялинки з цінами до 10 тисяч. Це імпортні з Данії. Таку триметрову пакують для Олександри та її чоловіка. Дорого, кажуть дніпряни, але хочуть порадувати дитину. У нас син маленький, це його перша ялинка, вот, ну, 8 місяців. І ми розуміємо, звісно, що така ситуація в країні і все складно, але, тим не менше, ми не хочемо, щоб у нас забирали наш Новий рік. Перший Новий рік нашого дитина, нашого сина. І я дуже сподіваюся, що і у інших дітей нашої країни теж будуть ялинки. Імпортні ялинки, як з картинки. Пишні, однак майже не пахнуть хвоєю, на відміну від українських сосен. Ціну продавці старались утримувати на минулорічному рівні. Деякі у вартості на 20% здорожчали через логістику. Однак навіть кілька тисяч на ціннику не зупиняють наших людей. Хочуть свята попри війну. Взагалі навіть не чекали, що вони будуть в цьому році. Ну, країна зараз би якби в воєнному положенні, тому нічого такого навіть не чекали. Єдине, що для дитини іскали багато ялинок різних. Ну, я вам хочу сказати, що пластик – це взагалі не то. К сожалению, це взагалі не то. Я навіть за такі ялинки, не знаю, навіть в нинішнє час ради дочки готовий 1000 і 2 заплатити. Тому що пластик все одно ті ж гроші стоїть. Цьогоріч у Дніпрі працюватимуть 124 ялинкові базари. Всі офіційні та в різних районах міста. Офіційна ялинка має підтверджатися документами происхождения її. Да? Тобто вона може бути офіційно либо вирощеною частником, який займається вирощуванням і реалізацією новогодньої сосни, либо же куплена в Держагентство лісових ресурсів України. На сосні бірка з номером. Ми заходимо на з будь-якого гаджета, з того ж телефону, можна зайти на сайт «Укрфорест», вибираємо там непосередньо перевірка новорічних дерев, вбиваємо номер чіпа, і у нас буде вибивати інформація о происхождении цієї ялинки. Ворог може забрати світло, але не свободу. Вибір українців – святкувати. Спочатку Новий рік, а згодом – перемогу. Валентина Максимович, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». До Дня Святого Чудотворця у Дніпрі провели благодійний забіг «Миколайчики Charity Run». Участь у ньому взяли понад 100 людей. Учасники – не лише з Дніпра, а й з Харкова, Запоріжжя, Кременчуга, Жовтих Вод, Кривого Рогу та зі столиці. «Миколайчики Charity Run» організувала громадська організація «Стар Дніпро».
Миколайчиками були і дорослі, і малеча. Долаючи дистанцію, збирали гроші на гаджети. Їх закуплять дітям без батьківської опіки і передадуть у дитячі будинки. Учасники бігли дистанцію кілометр, 5 та 10, а ще 500 та 100 метрів. Переможці і призери отримали медалі і подарунки. Всі діти з удовольствием ждуть Николая, тому це образ такої доброти, радості. І хотілося предоставити радість і собі, і дітям, і окружающим. Я всім желаю приймати участь в цих мероприятиях. Це придає бодрість, желання радуватися, жити і хорошо себе чувствувати. Ми цей забіг ніколи не зупиняли. Тобто 6 років поспіль ми його проводимо і попри епідемію ковіду, і зараз під час війни. Тому що для нас це не просто змагання спортивне. Цього року ми співпрацюємо з благодійним фондом «Мама плюс я», який опікується саме дітьми без батьківської опіки. І ось сьогодні ми збираємо гроші для дитячих будинків сімейного типу. Нехай кожен сьогодні загадає найзаповідніше бажання Святому Миколаю. А воно сьогодні в усіх українців, маленьких та дорослих, одне – перемога. Зустрінемось у наступному випуску новин.